А подивіться, що я знайшов. Тут у нас кругляшок. Ось такий. Якщо видно. Зараз будемо дивитися, що це таке. Оп. А це, здається, пуга, да? А нічого не видно. Біля машини одмию. Ну це, здається, як німецька. Чи ні? Хотів зарити яму, але вирішив ще раз провірити, коли дзвонить. І дивіться, ще одна монетка. Можна сказати, в одній ямці монети. Пуговки. І це з номером, здається. Оце чи 6, чи 9. Здається, 9. Ну, біля машини вже водичкою помию і покажу. Класна знахідка. І 9.